Про допомогу у пошуках попросили рідні зниклого 64-річного Євгена Трифільцева. Його донька Наталя Лісачова каже, після інсульту в чоловіка почались проблеми з пам'яттю та мовленням. Мій батько пропав 16 марта, пішов з дому і не повернувся. Мій батько зник 16 березня, пішов з дому і не повернувся по сьогодні. Попросив у мами сигарету, вийшов покурити і не повернувся. Бачили його на околиці Лиманів. Ще він там стояв на Прибузькому повороті. Стояв, жінка вперед їхала, стояв і назад їхала через півтори години. Він там стояв. Ну і все, на цьому обривається ланцюг. На цьому обривається цепочка. Через соціальні мережі про допомогу у пошуку чоловіка до жителів села звернулась виконуюча обов'язки старости сіл Лимани та Лупареве Наталя Панаший. У мене виникла підозра, що саме в тій території в нас бувають бродячі собаки. Я особисто не раз їх бачила, більше десятка така група. От, і тому я сама запропонувала їм, давайте організуємо пошуки, викинула у Фейсбуці прохання про допомогу. На жаль, люди зараз чомусь байдужі, відгукнулося зовсім мало. Жителі села Лимани, які погодились допомогти у пошуках зниклого чоловіка, робили це ось у цьому лісі, загальна площа якого близько 10 гектарів. Залучили навіть собаку. Вижу, що люди, добровольці, пожалуйста, приїхав муж з роботи. Бачу, що люди, добровольці, будь ласка, приїхав чоловік з роботи, давай, все. Чоловік зранку прийшов, я чекала вдома з собакою. Коли він подзвонив, сказав, що вони будуть йти у бік лісу, собака була підготовлена і ми пішли. Як не допомогти людям? Людям треба допомагати. В нас такий принцип. Так виховуємо дітей. Тому вирішили допомогти. Пошуки результату не дали, але сподіваємось, що буде щось. Після написання рідними зниклого заяви до поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство, як того вимагає процедура. Людину почали шукати в той же ж день, зорієнтували особовий склад глиноземного заводу. Переважна більшість людей, в яку сторону міг піти даний громадянин, працює на глиноземному заводі, зорієнтована охорона, зорієнтовані водії маршрутних таксі, також інформація не надходила від них позитивної. Тобто дану особу ніхто не підвозив, не підбирав. Зниклий Євген Трифільцев вже кілька разів йшов з дому, але його туди повертали. В поле зору поліції чоловік не потрапляв, каже дільничний офіцер Ігор Дажук. Пошуки триватимуть. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.